Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Художня гімнастика – це спорт і мистецтво водночас. Будемо говорити про цікаві фігури, про жагу до перемоги і про те, як же складно дається дітям здобувати ось ці перемоги. Говоримо з Світланою Грековою, викладачкою з художньої гімнастики спортивного клубу «Метеор». Тож, пані Світлано, ми раді вас бачити в нашій студії. Знаємо, скільки вже дітей виховали ви, і як складно доводиться іноді дитині розповісти про те, що це не просто мистецтво, що це не просто час, який вона проводить, а це спорт, це досягнення, і треба за них постояти, і треба себе трошки перебороти, аби спорт давався, аби були результати. І насправді ось ці досягнення, які є, ось ці кубки ми бачимо. Бачимо, що вони є у наших спортсменів, і дуже добре, що результати непогані. Отож, розкажіть трошки про те, як вам вдалося поставити дітей на належне місце серед такого чудового спорту, видовищного. І взагалі, які результати має наша область? Добрий день. Художня гімнастика – це із лідіруючих видів спорту в нашій області, в Україні. Очень широко представлен он, девочек очень много занимаются этим видом спорта, начиная с 4 лет и до 18, кому как повезет. Есть члены сборной команды Украины, призеры Олимпиады, чемпионатов Европы, мира, нашей Днепропетровской области. И да, этот вид спорта достаточно интересный, увлекательный, яркий, красивый. Он завлекает девочек, но остаются самые, как говорится, сильные, стойкие, которых цепляет все-таки возможность побороться, возможность себя проявить с лучшей стороны. И даже та маленькая девочка, она должна побороться за свое место. Ну, всегда у нас соревнования сейчас награждаются дети кубками. Это вот кубки моей доченьки, ей 5 лет. Уже має такі стільки кубків, нічого так, собі. Да. Ну, справді, якщо мама цим займається, то може поставити. Але є родини, які ніколи не були пов'язані зі спортом і взагалі з художньою гімнастикою, то їм, мабуть, складніше взагалі ставитись якось, так, налаштовувати дитину. Ну, для цього є тренер, який може підказати і може зробити з вас чемпіона. От приходять батьки одразу з такою метою: зробіть чемпіона, ми хочемо, щоб там перші місця. Так, таке теж буває, але зараз люди достатньо освічені, бо вони можуть подивитися в інтернеті, як це достатньо складно, скільки це коштує, скільки треба часу для цього потратити. І вже сім'я сама починає розуміти, скільки вони будуть тратити, для чого вони будуть розвиватися. Ну і з часом розуміють, скільки потрібно уділити часу і сил. Ну, однозначно, більшість батьків залишаються в цьому виді спорту, свою дівчинку вести, займатися, тому що найжінковіший вид спорту, найкрасивіший і однозначно впливає тільки в плюс для дівчинки. А знаєте, кажуть, що з віком ті спортсменки, які були такими дуже стрункими, гарними, якщо вони не займаються не постійно, так, і не підтримують у формі свою фігуру, то можна і погладшити. Так, тобто є такий факт. Ну, можна, можливо, так, да. Но все-таки достатньо очень сильні духом дівчинки остаються в спорті, і вони не можуть собі дозволити стати сильно гладкой, как-то стараются тянуться, стремиться. Это тримаються. Так, с детства закладывается. Ну, такой вот стиль жизни, что ли. Звичайно. Пані Світлано, ми знаємо багато прикладів світових переможниць, які є у нашій країні. Це чудові спортсменки, які ще й досі є в цьому спорті. Тобто, я що маю на увазі? Це тренерський склад наш, зірковий. І, звісно, на них рівняється увесь світ. Всі знають, що це люди, які змогли виховати, які змогли дати усе необхідне наступним спортсменкам. Але самі вони пережили досить такі непрості часи, і шлях їхній був через терен. Важко, важко досягати перемог. От як зараз? Чи вже трошки простіше? Чи все ж залишається той шлях таким самим? Конечно, без трудностей не бывает, конечно, легко сломиться,
Но я бы сказала, может быть, даже сейчас легче этим заниматься, потому что все-таки это все открыто, это все доступно, и всегда можно и увидеть соперника, и стремиться, и развиваться. Масса возможностей не останавливаться, идти вперед. Даже при каких бы ни было условиях, кто-то заболел, кто-то уехал, переехал или еще что-то, всегда можно свою цель преследовать, не останавливаться, идти только вперед. Угу. Вот у вас есть такие... атрибути художньої гімнастики – це от такий м'яч, з яким багато дівчаток працюють. Вони можуть тримати його як завгодно. Ні, як завгодно не можуть. Є правила. Правила, ну, я маю на увазі і руками, і ногами, ногами, і через голову, через плечі. Зараз це дуже в тренді. Ногами бросати, ловити. Ми навіть круче, ніж футболісти іноді бувають. Так, так, да. Так. Ну, очень сильні взагалі гімнастки, дуже сильні дівчатка. Сильні, морально устойчиві і виносливі. Я б не, ну, как бы я не сказала, що этот вид спорту не стоїть в першій позиції по силі. Він стоїть більше по волевим качествам і моральній виносливості. То, що дівчатка должна там энное количество, большое количество раз повторить один и тот же элемент, и чтобы она была уверена, что он прилетит, этот мячик, именно в это место. А як же можна маленьких діточок навчити? Це ж приходять люди, які не звикли. Так. Вони граються, вони гралися іграшками, вони були біля мами, а тут вимоги. То теж так же саме. Я починаю з дітками. Ви мама, по-доброму, як мама, да, як мама, завлікаю, влікаю, їм нравится. І тоді вже на фоні цього починаю розказувати, що треба би потрудитися, щоб м'ячик прилетів тобі в ножки. І ні в коєму випадку не розстраюватися з улибочкою до кінця. Угу. Якщо щось не так вийшло, як вам планувалося, то все ж знімуться бали, і ви отримаєте гірший результат, але треба зробити хоча б наступні фігури краще, аніж ви планували. Так, так? Дуже багато елементів в праве, особенно с предметом. Ну, не нужно расстраиваться, не получилось, идешь дальше вперед, как в жизни. Что-то угу. не получилось, не останавливаешься, двигаешься вперед. Это оно учит выносливости и стресоустойчивости какой-то, даже того же маленького ребеночка, ну, научите. А бачите, пані Сміцтіна, даже где-то легче. Так, як добре, тому що для наших часів якраз такий вид спорту, який може тебе загартувати, дуже таки потрібний. Так. От крім рухів і вправ з м'ячем, існують іще стрічки, ми знаємо, що в художній гімнастиці є ще і обруч, і є ще декілька вправ, які обов'язкові для виконання. Розкажіть трошки про них. Так, є 4 упражнення, вправа з безпредметом. Это когда гимнастка выступает без предмета, без ничего. Это самое начальное, это все детки начинают с этого. Там учатся базовым элементам, база закладывается, база. Потом берут скакалочку, обруч, мячик, булава и эпогей гимнастического удовольствия. Это ленточка. Ленточка, которой мечтают все дети, но она достаточно сложная. А, так еще завоевать, дійти да, до стрички, дійти, треба дійти. Да, хотя хочется прямо сейчас и сразу, но когда они берут ее в руку и понимают, что она их опутала, запутала, опять не так уж это и просто, но красиво, но уже стремятся дальше работать и совершенствоваться. Поэтому есть над чем работать. Угу. Каждый раз все время что-то новенькое можно вполне преподнести детям. Вы принесли с собою еще и такую мотузку. С мотузкой тоже есть вправы. Ну да, так. Это угу. скакалочка у нас, это тоже базовая работа с предметом, с которой начинают, потому что она развивает координационные качества у гимнастки, а так как гимнастка художественная гимнастка, она очень сложно координационными качествами должна владеть, скакалочка этому способствует. Потому что она и улыбнуться, и поймать, и кувыркнуться, и опять поймать скакалочку. Так, ну вона, в принципі, така от нелегенька. Я думала раніше, що якщо це скакалка, то вона звичайна, така, як ми можемо купити, так, придбати. Але вона трошки інша. Інша, має гарна, вона буває з люріксом, вона буває різноманітних кольорів. Дівчатка з дуже задоволенням тримають її у руках і потім їм легше з нею працювати. Все ж таки, дівчатки люблять гарно. Все, ну, а як же? Рожеве, яскраве, а кулька, он м'ячики, і так, він весь виблискує. З приводу тих складних елементів, які трошки розбавляють тренери, коли купують гарний купальник, чи купують гарне приладдя, то треба іще і зачіску мати. Тобто не просто вийти на те місце, де ви можете працювати, не вийти на мати, просто так, дівчинка обов'язково повинна бути підготовленою. Які правила існують для виходу вже на великий турнір?
коли дівчина може себе вже показати суддям, а можливо міжнародним суддям? Ну, на міжнародних соревнованнях є і стандартний вес, длина предмета, там уже міряють, ізміряють. Прическа должна бути без всяких украшений, очень подобрана, без лишніх, так сказать, излишеств, которые могут... Трималась однозначно, чтобы волосы не распадались, чтобы не было ни к чему придраться, и ни в коем случае там не было травмоопасным. Ну, как правило, дети, которые уже занимаются профессионально, они себе такого не позволят, они за любую детальку будут уже бороться и не позволят себе лишнего. Також и купальник, он должен быть определенного... Там, от ми зараз, до речі, бачимо, як дівчатка тренуються, що в них є. Бачимо, які гарні. Ну, знаєте, не завжди ми бачимо щасливих дітей. Бачимо, я не щаслива. Я стараюсь, щоб вони були для початку щасливі. Подеколи ж плачуть, коли така тривога, коли десь мама там стоїть. Я бачила малесеньких зовсім, там 3 роки, можливо, може там і навіть менше. І дівчатка виходять. І на маму дивляться, на тренера, і не знають, куди їм подітись і як їм стати. Тобто це перший такий досвід, коли вони отримують, виходячи на такі складні змагання. Так, навіть на найменші змагання вони виходять самі, їм потрібно, вони становяться відповідальними. Звісно ж, мама і тренер завжди рядышком. Особливо тренер, він завжди допоможе, підскаже. Ну, це все опит. Опит, який... приобретается, мы его не можем ни купить, ни передать, мы только можем его приобрести. Поэтому нехай выходит. Так, конечно, звичайно, я только так. Так, у нас сейчас багато змагань, щоб діти могли себе зарекомендувати, проявити, почувствовать, понравиться. Маса всего есть. І чим більше, тим краще, тому що перше змагання ваше може бути невдалим, але друге, третє може бути кращим. Тоді обов'язково треба виходити, аби досвід не залишився на тому рівні, який він був. Так. Так. Тому що, знаєте, як от отримуєш невдачу, і щоб вона не закріпилася ні в якому разі, треба її перенести. Ну, треба ще преподнести так, щоб дитина не розумів, що це неудача. Чому? Маленький дитина, ну як, що значить неудача? Удача, що він взагалі вже прийшов на соревнування, його взяли, він виступає один на площадці, він вже удачлив. Бачите, маленька зіронька, яка... Пані Світлана, знаєте, от завдяки таким тренерам і ми виховуємо чемпіонів, тому що залишитись у тому стані, коли в тебе не вийшло, дуже складно. І це нікому ніхто не радить. А перейти на інший щабель і знайти в собі перемогу, що ти вже прийшов, ти вже себе поборов. Оце найголовніше. Це спорт. Хоч і для малечі, ну це спорт, це ж таки. Це так, це для маленьких дітей, з якими ви працюєте, це справді так. А от дорослі люди, якщо вони вже отримали знання, якщо вони постійно в художній гімнастиці, то іншого світу вони не бачать. Це дуже складний спорт, в якому треба жити. От це правда так? От як у вашій кар'єрі було? Чи ви інакше? Я теж багато займалася, але все ж таки ми не стільки багато часу проводили в залі, як зараз треба дітям тренуватися, щоб достичь этих результатов. Но сейчас столько много информационных возможностей, и они учатся и дистанционно, и как хочешь. Было бы желание. Глупых спортсменов-гимнасток однозначно нет. У нас все дети развитые. Вони не відстають в школі, вони везде успівають. А, до речі, я вже помітила, що от спортсмени, які себе отак тримають в тонусі, вони будуть все встигати. Так. Вони поспішають зробити уроки, щоб встигнути на тренування. Тобто вони, їх одразу дедлайн оцей тримає, тому що є результат, є час для досягнення, і ти не можеш інакше. Але вони можуть перенапружитись. От як вони з цим можуть впоратись, на ваш погляд? Ну, це складніше, звісно, особливо в підростковому віці. Діти десь, їм хочеться бачити, що якісь їх сверстники гуляють, більше там чим-то другим займаються. Ну, тут переломний момент. І хто буде рядышком, мама, тренер, як це все сложиться, і стоїть ли цим далі займатися, життя покаже. А ми, до речі, бачимо, що різного віку діти –
приходять на змагання і показують, бачимо, що непогані результати, бо є і кубки, є перемоги у різного рівня. Ми бачимо, що вони тренуються як і на змаганнях, так ми бачимо, так і в спортивному залі, де ви можете їм показати набір тих потрібних елементів, які вони повинні виконати. Так? Чи є у дітей улюблені види? Ну, наприклад, там хтось любить м'яч, не любить там, не знаю, скакалку, хтось там ще щось, стрічку не любить. Однозначно, звісно, є. Кому-то більше дається гибкость, розтяжка, кому-то прыжки, кому-то повороти. Точно так же і з упражненням, з предметами. Кому-то нравиться м'ячик, його легше поймати, хоча він може упрыгать. А кому-то скакалочка нравиться, вроді і запутатися можна, ну, вроді би рядышком. Це все від темпераменту гімнастики залежить. А ви підбираєте, до речі, їм програму згідно з темпераментом? Обов'язково, обов'язково. Нельзя всіх під одну ребенку зробити, тому що все-таки дійсно что-то у ребенка начинается лучше получаться, естественно, хочется его замотивировать, оставить в этом спорте, и ставишь те элементы, которые их воодушевляют, окрыляют, но и параллельно нужно сделать что-нибудь, такую цель поставить, что это тоже надо выполнить, ты стремись. Ну, чи буває таке, що якийсь елемент, ну, не йде, він, ну, не хочеться його виконувати? Звісно. Чи можете ви змінити, чи залишаєте? Нехай буде. Ну, звісно, всяке буває. Буває, що сьогодні все гарно, гарно, гарно вийшло, завтра приходить, на наступний день, все, забила. Ну, це дівчата. З мальчиками там проще, у них все стабільні. А дівчатки, вони, ну, вчора надіяла, сьогодні вона забула. Так, їй приходиться знаходити якийсь підход, звісно, настроєння, або ще чого-то. Ну, звісно, з возрастом більш професіональні гімнастки там легше вже, вони більш стабільні. Ну, теж буває, звісно, підбирають ті елементи, які у них краще виходять, за які вона може отримати більше, відповідно, балів і піднятися. Чуть повыше, на п'єдесталі, естественно. Є свої плюси у кожного спортсмена, і ви їх враховуєте? Однозначно. Кому-то більше дано, кому-то ноги більш сильні, у кого-то спина, у кого-то мозги, у кого-то ще щось. Обов'язково, кожен тренер дивиться і вибирає пріоритети, де він може більше підняти свою гімнастку вище, тому що він вкладає в неї труд, звісно, хоче бачити її вище, максимально розкритою, наскільки... Ну, ви бачите, це така робота, коли ви поєднані, коли вкладаєте у ту дівчинку, яка до вас ще маленькою прийшла, і вона ж багато часу з вами проводить, ви вже як родина, мабуть, всі разом. Да, є таке, є таке. Розтягнення. От кажуть, що м'язи можна розтягувати скільки завгодно, якщо це дозволяє. Чи бувають професійні травми, і як ви з цим боретесь? Ну, бывают, конечно, у малышей этого меньше, потому что они по природе, у них есть инстинкт самосохранения, если у них что-то не получается, они отключаются, отворачиваются, ты им в жизни не докажешь ничего. Дальше уже ребенок в подростковом возрасте, там уже можно перегрузить, они более послушны, и где-то можно перегрузить. Ну, травмы бывают, но в моем я стараюсь... Как бы, чтобы ни было. И все-таки гимнастика так... у нас менее травматична, чем там другие виды спорта. Ну, растягнення бывает, естественно, у всех бывает. Неудачно махнул ногой, пересидел, не досидел, вчера порастягивался, все, сегодня нет. Но, как правило, гимнастка с возрастом уже чувствует свое тело и знает, где ей надо все-таки лишний раз порастягиваться и размяться. Разминка очень имеет большое значение, разминка. Так, и для маленького, и для взрослого. Перш ніж починати серйозне тренування, треба розігрітись добре. Так. І якраз після того починати заняття, да. Це звісно, це в кожному спорті. І кожному тренеру потрібно привити це желання, розм'ятися, донести, що це тобі потрібно. Це великий воспитательний процес. Не тільки з... Пані Світлана, справді, ми сьогодні побачили багато вашої роботи, як ви працюєте з дітками, і видно, що вони вас люблять, бо скрізь разом з вами стараються, і, звісно ж, вимагають і від вас терпіння, мабуть. Багато треба терпіння. І від себе хочуть більше любові, так? І хочеться, щоб так все воно у вас в житті і складалося, щоб було більше досягнень і результатів, про які ви мрієте, і щоб ті дівчатка отримували своє, отримували за свою працю заслужені винагороди. А бажаємо вам успіху, нехай все складається так, як хочеться, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.